Серби, і ми, і нині Українська православна церква держиться церковнослов'янської мови. А в Закарпатті наш історична Карпатська Русь, Республіка Національна Русинів в складі Чехословакії, відродила свою Карпато-Руську православну церкву, ту саму от Кирила і Мефодія. Тобто наша вітка веде через Кирила і Мефодія на апостола Андроніка. Почому Мукачівська єпархія нікому не підчинялася? Навіть Константинополю. Ні. Вона була самоуправляєма від Кирила і Мефодія. Пізніше потім нам посилали єпископів і Молдавії, і Влахії. Після війни ми стали частю Руської, після розпаду СССР частю Української церкви. Но ми осталися тою древньою церквою Кирила і Мефодія. І сьогодні в Ужгороді престольний праздник Кирила і Мефодія. Де? На площі Кирила і Мефодія. Де? Коло церкви Кирила і Мефодія. Ми не тільки собор збудували на площі, ми й дали їй нове ім'я. Ми не тільки перейменували набережну на православну, єдина в світі, неповторна, кілометрова, на котрій зимою праздника 7 тисяч людей збирається воду святити. То все ми споминаємо нині. Для чого? Щоб хвалитися? Ні. Було би перед ким хвалитися. Ми хвалимося перед Богом. Павел каже, чим я можу хвалитися? Своїми слабостями, котрі я перемагаю силою Божою. І ми свідчимо мірові. Будучи, як сміялися деколи з жителів Закарпаття, що не виходя із дома, русин ставав громадянином 5 держав. Но при всіх тих громадянствах – австрійському, німецькому, мадярському, чеському, совєтському – ми оставалися православними. А це було головне. Ми показали всьому миру образець. Якщо маємо державу, в ній ми добрі громадяни. Но завжди всім властям ми казали, не лізьте в нашу душу, ми православні. А цим сказано все. А якщо ви власті не православні або лжеправославні, то ваша проблема. А ми православні, ми діти Божі, ми рішили одорватися від цієї землі і молитвами Кирила і Мефодія, маючи їх образ, молитвами всіх святих Карпато-Руських має їх образ, молитвами всіх наших місцевих святих просимо, Боже, помилуйся, народ карпатський. Нині карпатські русини живуть на Малемковині, живуть русини в Словакії, катастрофічно словакізовані. Живуть у Мадярщині, катастрофічно мадяризовані. Навіть у Румунії румунізовані. Єдине, що Сербія русинів не сербіювала, а лишила їм можливість бути. І ми в Україні не визнані. Но якщо ми обладаємо язиком Кирила і Мефодія, а діти наші маленькі, і ходять у школу і вивчають, безумовно, державну мову, но володіють материнським язиком. Одного разу журналістка брала інтерв'ю нашого хлопчика в школі сільській, та прийшло їй все переводити на українську мову то, що казала дитина. Ми сьогодні кажемо, Господи, дай нам чувство благодарності, бо тільки пропаганди було мадярської, австрійської, німецької, чеської, совєтської. А народ оказався православним, простим, мудрим. А білі платочки наші сестри в церквах оказалися сильніші, чим державні пропагандистські безбожні машини, фінансовані за счет наших податків проти нас. Божа Мати, в цей день Ужгород благослови, древніший град в Україні, старіший, ніж Київ, найдуть з нами спорити. Ми їх покладемо на місто. Древніший європейський город,
європейський народ терпимий, віротерпимий, етнотерпимий. У нас не було дикого націоналізму, тому що люди православні і ворога люблять, і люблять почестувати. А раз так, обставаємося такі, які наші предки були. Не навчимося недоброго від чужих, бо лиш так поступає, будучи добрими громадянами країни, законопослушними, але й добрими, вірними, православними християнами Української канонічної церкви. Сьогодні ми діти Божі, а в вічності віруємо в єдно з Кирилом Мефодієм і з святими карпаторуськими, русинськими святими. Ми зможемо в своїй Карпаторуській православній церкві бути наслідниками Царства Божого. Амінь.